Добрий день. У студії Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Інга Кузнєцова, психологиня, кандидатка психологічних наук. Ми сьогодні з Інгою будемо говорити про підлітків. Це такий особливий вік дітей, коли дитина, яку батьки знали весь час, раптово стає трохи іншою, інколи взагалі незнайомою, у кого як відбувається, такі бувають різкі зміни. І окрім того, що цей період віковий завжди був особливим, ми зараз ще й переживаємо війну всі, тому це стрес і для батьків, і для дітей, який є у нас постійно фоном, хоча ми і живемо у такій відносно мирній території, але все ж. Тому ми сьогодні от будемо говорити про це питання, як справитися, скажімо так, як і батькам в цей період своє ментальне здоров'я утримати, і своєму чадові теж не порушити нічого, а навпаки допомогти пройти цей непростий період. Так. Ну, власне кажучи, і вміти відділяти те, з чим треба справлятися, з чим справитися неможливо, да, і вміти відділяти одне від іншого. Ну, я, мабуть, почну з того, що радять психологи, наскільки я знаю, що все-таки база і стабільність знаходиться в батьках. От точка опори і для батьків, для самих себе, і для дитини-підлітка, вона все ж буде знаходитися у батьках, бо саме їхня реакція і їхній приклад багато має значення в цьому. Так, дійсно так. Тому що, от власне, з чим впоратися неможливо. В чому складність підліткового віку? В тому, що коли він починається, починає бурхливо розвиватися емоційний мозок. Через те, що формуються сексуальні різні, сексуальна поведінка, пошукова поведінка, розвивається сексуальність, да, то починає розвиватися емоційний мозок. Він доволі бурхливий. Це робить дитину чутливою, чутливою до задоволення, чутливою до різних подразників, нечутливою до наших погроз, покарань і різних небезпек. А от інша структура мозку, яка є важливою, це лобна кора, якою ми, скажімо, пригальмовуємо емоційні реакції, керуємо своєю поведінкою, коли ми, ну от, дорослі, да? От, в них лобна кора краще розвинена. От в підлітків вона ще не розвивається. І тому в багатьох випадках підліток дійсно не може керувати своїми емоціями. Але якщо біля нього дорослий, турботливий, уважний дорослий, який говорить йому про те, що він розуміє його емоції, що його емоції мають сенс, який реагує спокійно, чи знаєте як? Все ж таки ми говоримо про те, що ми живемо у війну, і іноді ми не можемо реагувати спокійно. Тоді ми це визнаємо і кажемо, вибач, я був тоді роздратований, чи я зараз роздратований, я не можу з тобою зараз спокійно говорити. Це теж дуже важливо. Ну, тобто, коли є спокійний чи турботливий дорослий, який в дорослій позиції, який розуміє, що з дитиною відбувається, то дитині стає легше. І поступово вона вчиться керувати своїми емоціями. Але для цього знадобиться рік, два, три, тобто деякий час. Як бути батькам саме в тому, щоб знайти баланс? Де отак от з розумінням поставитися, а де все-таки свою виховну функцію реалізувати? Бо є все-таки такі ситуації, коли треба звернути увагу і коли треба бути дорослим, не тільки другом для дитини, бо я теж так, як мама, інколи з одного боку ніби боюся трохи перегнути, і там думаю, що от я зараз насварю, і втратиться якась частинка довіри, можливо, дитина буде наступного разу побоюватися, що я там десь так от їй поставила якісь межі. А з іншого боку, ну, і неможливо ж весь час бути другом, і тільки хвалити, і тільки бути добреньким. От в яких ситуаціях виключно треба бути дійсно дорослим і не боятися жорсткі більш-менш рамки ставити, бо дорослий розуміє, що все таки для дитини на майбутнє. Це дуже хороше запитання і дуже важливе, і, мабуть, це запитання, на яке ми відповідаємо протягом всього підліткового віку. І по-різному даємо відповіді. Тому що в мене, наприклад, вже дорослий син, йому 24 роки, і це питання я ставила собі, да, з дитинства, як і в кожний віковий його період я по-різному оце співвідношення, да, визначала. Але в будь-якому сенсі дитина
дуже потребує, відліток також, і дитина – це базова потреба. Це потреба в кордонах і в обмеженнях. Коли в дитини є кордони і обмеження, вона стає спокійнішою. Вона вчиться контролювати свою поведінку. Вона розуміє, що світ має правила певні, і їй стає спокійнішим за цими правилами грати. Тому дуже важливо говорити дитині обов'язково і для себе визначити, тому що батьки іноді не можуть самі визначити. І ми тоді починаємо з цього. Ну, наприклад, прийти о 11 годині вечора – це нормально чи ненормально? Підлітку сьогодні дозволила, завтра – та ні, я не дозволяю, це дуже… Потім, а ладно, прийшла на півпершої ночі. Тобто батьків хитає. Це може бути усьому. Батьків хитає, дітей теж буде хитати. Тому оце впевненість, правила, те, що очікування від дитини, треба обов'язково і дитині про це говорити. І говорити, ну, скажімо, і бути послідовним. Послідовність – це дуже важливо. Проблема, яка вже існує не один рік – гаджети. Угу. Особливо для підлітків це важливо, тому що там, окрім розваг, тому ну, діти переважно все ж там мультики дивляться, щось розважальне, ігри, то у підлітків це вже спілкування в чатиках в своїх і так далі. Теж як от ці обмеження правильно вести. Ну, не скажеш, що я тобі видаю телефон на годину ввечері і все. З одного боку, теж потрібно якось, я розумію, що залучати до інших справ, там, прогулятися, разом щось подивитися. Але у батьків вже теж не завжди є така можливість там весь вечір приділяти підлітку. Як бути в цьому випадку? Розумієте, в цю проблему, на жаль, зараз не можна вирішити в контексті окремої родини. Це проблема суспільства, нашого суспільства. Нашого, давайте говорити, я не буду говорити пострадянського якогось. Це проблема українського, давайте брати відповідальність суспільства. В чому вона полягає? В тому, що, на жаль, у нас відсутня культура користування гаджетами. Якщо багато зараз я працюю з підлітками, з дітками за кордону, то там є чіткі правила. Наприклад, в школі гаджетів немає. І якщо дитина до 15-16 проводить в школі, то вона весь цей час без гаджетів. На перервах там є активності різні. Тобто діти граються. Вони вже мають досвід, як можна цікаво провести час. Потім є культура користування гаджетів в сім'ї. Тобто є родинні вечері. Це те, що мені жінка з Італії, мама з Італії розказувала. В нас завжди ввечері, родина вечері, яка довго триває. Ми сидимо за столом, ми говоримо. В нас не прийнято тоді користуватися гаджетами. Також в нас завжди структурован час, наприклад, в неділю. Ми виїжджаємо кудись. І теж це без гаджетів, тому що в нас багато розваг. Тобто час структурований, і в ньому не дуже багато місця гаджетам. На жаль, в нас ми маємо бідну країну, в якій чомусь ми не можемо дозволити, я не знаю, чи не можемо, чи чому це, тобто на рівні школ чомусь невигідно, мабуть, вирішувати цю проблему. Діти збуджені, їх, мабуть, зручно, да? Якось загальмувати гаджетами, нехай сидять, тобто не треба розваги. Окрім цього, є проблема війни, але мені здається, що це не проблема в плані от гаджетів, можна було б зробити по-іншому. Кнопочні телефони, щоб був зв'язок. Ну, якось так. Це ми перше говоримо, да, що це проблема українського суспільства, надмірне користування гаджетами. Друге, звісно, проблема карантину, який дуже віртуалізував дітей. І проблема зараз військова, що діти проводять багато часу в бомбосховищах чи в стані якогось завмирання, коли очікують. І це теж дитину робить більш, скажімо, віртуалізованою. Да? З іншого боку, ми говоримо про те, що в гаджетах дуже багато різних користей, плюшок. І, скажімо так, гаджети роблять дитину адекватною сучасному світу. Бо там дуже багато інформації цікавої. Я б дуже хотіла мати інтернет, наприклад, 14-13 років. В мене б тоді було більше друзів. Я б спілкувалась з більшою кількістю людей. Це цікаво доволі. Я б хотіла інформацію взнавати, багато цікавого дивитися. А діти зараз
це мають змогу робити. І донька, наприклад, зі мною обговорює дуже багато тем, на які я з нею не говорила, але вона десь в тіктоці там підглянула. Да? Там якась... Весь тікток, наприклад, обговорює афганських жінок. І ми обговорювали з нею афганських жінок. Я не знаю, в тебе є таке? Донька обговорює теми так, якісь? Так, буває. Щось побачу. Мама, ти бачила? Якщо не бачила, ми дивимося і потім говоримо, чи це добре, чи не добре, що там відбувається. Залежно. Взагалі, інтернет – це великий медіум, який ну, він об'єднує в собі все. Спілкування, інформацію, ігри. І я думаю, що для підлітка це теж дуже цікаво і, мабуть, і корисно. Там творчість є, є зйомки різні, є, ну, є можливість проявитися, можливість працювати. Тому, я думаю, показувати різні, скажімо, варіанти того, як можна провести час, демонструвати це. От, скажімо, влаштовувати сімейні традиції. Це наше, те, що ми можемо робити кожного, не втрачати зв'язку з дитиною. Тому що дуже часто, коли я запитую батьків, а що він, до речі, робить в інтернеті? Там, ну, в щось грає, а в яку ігру? Та я не знаю, в щось там грає. Тобто про це теж можна говорити, щоб дитина показувала, демонструвала. Можливо, їй потрібна підтримка, наприклад, в тому, як знімають там ролики чи щось ще. Тому це така комплексна проблема. Але, звісно, є ще один аспект, який дуже добре відображений в фільмі «Соціальна ділема». Про те, що, на жаль, є людський мозок і його воля. А є велика армія, скажімо, маркетологів, програмістів, психологів, які працюють за увагу людини в сучасному світі, за те, щоб примусити її робити те, що вигідно, скажімо, економіці, потребам. І в цій боротьбі діти завжди програють. Тобто це про що? Про те, що дійсно сучасні системи, вони роблять людину адиктивною від соцмереж, від ігор, від всього. Тому певні обмеження потрібні, розказувати дитині потрібно. І, скажімо, в 14 років навряд чи вже можна робити обмеження. Тут я б, скоріше, вже говорила просто про те, що я очікую, і ставила якісь вимоги. А от 10, 11, 12 років цілком можливо. Тобто, залежно по ситуації орієнтуватися, бо все ж є... І у дорослих ця проблема так. Залежності від гаджетів, так. Коли потрібно, ну, це вже надмірно. І тоді вже, мабуть, треба якось реагувати. Якщо видно, що дитина просиділа, дійсно, прийшла зі школи, наприклад, о 4-й і до 11-ї вечора в телефоні, це ж уже теж нездорово, якби у неї там не було зацікавлення. Є така формула розвитку будь-якої, скажімо, так скажу, психічної функції, щоб ти розуміла, будь-якої, ну, наприклад, навички. Да? Ми говоримо про навички самоконтролю в інтернеті. Починається вона з того, що це робить доросла людина для дитини, щоб показати. Ну, наприклад, включає, коли тільки дитина бере гаджет, там дарують їй, вона включає батьківський контроль. І ну, дитина може зламати, але вона цього не робить, якщо нормальні стосунки, тому що вона знає, що це батьківське обмеження, воно буде. Тоді, якщо пройшло певна кількість, скажімо, років, дитина вже починає сама розуміти, із зовнішнього обмеження воно переходить у внутрішнє. От у нас зараз з донькою йде цей процес, поки вона не зламала свій телефон, розбила, йшов цей процес. І вона мені скидала, бачиш, я сьогодні просиділа там 3:25, більше я не буду сидіти. Ну, це враховуючи уроки, і падлет, і оці всі штуки. Тобто вона сама вже цікавилася, скільки. Оце вже крок до того, що вона сама обмежує. Це якісь солодощами, до речі. Ну, тільки солодощами тут і у нас. І те задоволення, в принципі. Так, багато в нас є задоволення. Тому при правильному підході можна багато чого робити, але це треба починати з дитинства. А в який момент це вже не лише телефонів стосується, а взагалі батьки мають звертати увагу, що щось з дитиною не так. Коли, наприклад, надмірна агресія, або дитина навпаки повністю замкнулася в собі, або, наприклад, вона говорить часто неправду, або от батьки бачать, що вона чомусь не спілкується з іншими дітками. Тобто якісь такі от ситуації, на які точно треба звернути увагу, і що все-таки робити? Іти вже до психолога, чи, можливо, щось можна самотужки поговорити?
Це ти взагалі про психологічні проблеми чи от серйозні, да? Коли, як зрозуміти? Так, коли вже зрозуміти, що це не тимчасові, скажімо так, психі у дитини, що там грюкнула дверима, закрилася в кімнаті, чи помовчала півдня, бо образилася на маму з татом. А саме, от на що вже пора звертати увагу, що щось іде не так, і потрібно там приділити до цього сили якісь? Ну, давай так. Поганий емоційний стан дитини. Тобто дитина сумна більшу кількість дня, чи дуже дратується більшу кількість дня, чи дуже тривожиться, наприклад, і не виходить з дому, так теж буває. У дитини коло її інтересів звужується. Наприклад, воно замикається лише на тіктоці. Чому я сказала тікток? Так мені ляпнуло, да? Тікток. Справа в тому, що в інтернеті теж багато активностей цікавих. Дитина може спілкуватися, дитина може, наприклад, щось робити, знімати. Але якщо вона, наприклад, просто скролить ленту, то це ознака того, що в неї низька енергетизація мозку. Тобто, ну, енергії не дуже багато. Там лише, тобто, коли дитина замикається, вона не дуже спілкується. У підлітка взагалі, не дивлячись на те, що вони, так скажемо, річ у собі, але все одно вони потребують спілкування з батьками. І якщо батьки такі, що, ну, скажімо, йдуть на зустріч, приділяють увагу дитині, і дитина налаштована, то в них добрі стосунки, і все одно підлітки звертаються. Але коли дитина замикається і перестає говорити з батьками, оце теж уже такий сигнал. А потім, ну, наприклад, коли в дитини погіршується сон, чи стає дуже актив, тобто спить там цілими днями, чи погіршується апетит, перестає їсти. Це теж сигнал. Коли говорить, ну, починає казати якісь такі дивні речі, і часто говорить про те, що нікчема, про те, що в житті нічого не цікавить, про те, що взагалі весь світ поганий. Ну, іноді такі, знаєте, думки приходять всім. От, але коли це постійно, коли, наприклад, починає там, не дай Боже, це суїцидальні якісь такі спроби чи думки, і тоді починає, наприклад, там речі вже комусь дарити, чи починає говорити про смерть, це теж має насторожити, звісно. Сильно бурхливі реакції часто, некерована поведінка. Ясно, що коли деструктивні якісь кампанії, запах алкоголя, там, не дай Боже, чогось ще, ну, це теж загальновідомо. Це ми поговорили про те, щоб навпаки, скажімо так, не пропустити ці знаки, а як навпаки не відпустити оце бажання контролю, не тривожитися, от власну тривожність, коли батьки думають, так, хоч би не почав курити, хоч би не почав там наркотики десь не знайшов, хоч би не зв'язався з поганою компанією. Тобто навпаки, коли, ну, це ж тривожність батьків внутрішня, це ж не обов'язково, що дитина має піти і робити це, але у батьків от можуть з'являтися такі думки, і як це все-таки відпустити і довіряти дитині в цьому плані. Мирослава, ви тривожитеся за свою дитину? Ну, є моменти, звісно, коли тривожусь. От. Я теж тривожуся за свою дитину. Тривога, власне кажучи, сама тривога врятувала людство. Завдяки тривозі ми вижили. Завдяки тривозі ми продовжуємо виховувати своїх дітей і щось для них робити. Але тут є дві речі. Корисна тривога, некорисна тривога. Ну так, я про, саме так? Про те, щоб там, от, я її не пускаю гулять, бо я боюся, що її хлопчики образять, або от щось от таке. От хай краще дома сидить. Я маю на увазі, що, щоб оця от тривожність дитині не шкодила. От такі вже моменти, коли це перегин якийсь з боку батьків, щоб не наступив. Важке запитання. Знову таки, в кожному випадку ми вирішуємо це питання. Тобто дитині потрібно, що потрібно? Мабуть, дуже важливо, що розуміти, що дитині потрібна свобода. Наше, взагалі, завдання наше підліткового віку, от, у вихованні підлітків глобально, навчити підлітка контролювати
контролювати себе, керувати своєю поведінкою, керувати своїм життям. Це таке глобальне завдання. І як ми його вирішуємо? Ми поступово-поступово відпускаємо оцей повідок. Да? Спочатку він такий, потім більше. Тобто давати свободу з кожним роком усе більше свободи. Це дуже важливо. Якщо не буде свободи, дитина не навчиться. І це в будь-якому. Ну, наприклад, стосовно кімнати своєї, да? Коли мама в якійсь момент просто закриває очі і каже, оце твоя кімната. Як тут буде, так буде. Знаєте, то жарт є синарник і дочарня. Треба мати таку дочарню, тому що підлітку дуже важливо зорієнтуватися. Для цього йому треба дати час. Тоді він буде у своїй кімнаті, буде і, скажімо, дочарня, да? Але буде висіти якась там, я не знаю, гірляндочка гарненька, чи буде щось з'являтися. І поступово, те, що дитині подобається, щоб для неї дитині. Це було. Да, це екосистема. Дуже важливо, щоб ця екосистема існувала. І, ну, і скажімо, з одного боку існувала, але з іншого боку вона має не вступати в конфлікт з екосистемою будинку. Тобто вона отут повинна закінчуватися, да? Коли починаються речі, які по всьому дому, то ми виставляємо вже кордон. Але почали ми з чого? З того, що дуже потрібна оця свобода, щоб розпоряджатися. Але вона повинна бути рівно такою, щоб дитину не спокушало. От. Як це зробити? В кожному випадку окремо. В кожний випадок він окремий. Я думаю, що тут середнє. Кожна мама все ж таки буде виховувати по-різному. Бо є така штука, як, наприклад, наскільки дитина схильна до ризику. Угу. Дитину, яка схильна до ризику, мабуть, ми будемо більше притримувати. Тривожну дитину, яка і так боїться кудись вляпатися, і, не дай Боже, ми, може, будемо навпаки заохочувати до цієї свободи. Наскільки дитина керує своєю поведінкою, наскільки середовище безпечне чи небезпечне, а можливо, не можна відпускати в якомусь районі пізно, бо це може погано закінчитися. Ну, тобто, тут дуже багато різних. Але ми дивимося, в нас є мета, як у батьків, ми бачимо мету – навчити дитину розпоряджатися своїми речами, своєю поведінкою керувати, розпоряджатися, скажімо, своїм життям. Да? От. Якщо батькам хочеться донести якусь інформацію до дитини, на їхню думку, корисну, ну, наприклад, що потрібно гарно вчитися, що потрібно мати якісь хобі, спорт і так далі, ну, будь-яку, я зараз для прикладу. Mm-hmm. До речі, бачила TikTok чи щось таке, mm-hmm. де ситуацію обернули до дзеркальної, і там зняли такий сюжет, що дитина говорить мамі, що мама, ага, тобі вже 45, а ти ще не заміжня, не боїшся самою залишитися, коли женіхи вже будуть? Або що, досі на роботі не підвищили, значить погано стараєшся, треба ввечері більше займатися, ну і так далі. Тобто те, що батьки просто, як діти вважають, ото компостірують мозги. Угу. Що зробити, щоб це не було цим компостіруванням, але цю інформацію доносити. Угу. Тут дивіться, в чому особливість підліткового віку. Особливість підліткового віку в тому, що дитина прожила вже якийсь, скажімо, якийсь відрізок. По-перше, вона має досвід спілкування з батьками. Який саме стиль спілкування з батьками? Це нам, ну, от коли до мене приходить, наприклад, да, мама чи тато дитини підліткового віку і каже, а от як їй там щось втовкмачити, да? Чи як її примусити? А от тут я розумію, що десь в рік 8 діє програма встановлення кордонів. Тобто в рік 8, насправді, 2 роки, вирішується подальший стиль спілкування з дитиною. Ця програма вже зафіксувалася. Аж так рано. Аж так рано, так. Да. Оцей вік його не виділяють. Виділяють вік 3 роки. А насправді рік 8-2 роки програма встановлення кордонів. І тоді дуже видно, як хто ці кордони встановлює. От, підлітковий вік, це вже ми пройшли дуже багато з дітьми. І тут ми приймаємо все ж таки той стиль, що склався. Він у кожного різний, бо ми різні, діти різні, взагалі наші стосунки. В когось і раніше стиль був більш жорсткий.
хтось більше з гумором і з чимось таким панібратством. Це теж може бути. От, хоча я не дуже люблю цього. Хтось демократично, хтось більш авторитарно. Будь-який стиль має що? Має свою, своє право на існування. Але що треба пам'ятати? Що підліток в підлітковому віці формується, ну, взагалі підлітковий вік, він управляється таким гормоном, як дофамін. Це гормон передчуття задоволення. І тому підлітків все ж таки треба, ну, треба досліджувати, від чого дитина отримує задоволення. Якщо, наприклад, фізика їй не окей, от, скільки б їй не говорили, що треба. Підліток не дуже слово «треба» сприймає. Він сприймає слово «хочу», слово «подобається». І це дуже класно, тому що у підлітковому віці я б, скоріш, спостерігала за тим, від чого підліток отримує задоволення. Я вже колись говорила, наприклад, от мене мама ругала. За що? За те, що я ввечері дуже багато сиділа і щось собі щоденник писала. Вона вважала, що це єрунда, треба там чи вчитися, чи раціонально розходувати час. Але я зараз розумію, що цей щоденник – це була якась форма рефлексії, яка мені дуже потім згодилася, коли я вчилася на психолога. Але мама не могла цього передбачити. Можливо, їй здавалося, що те, що я вчу уроки – це більш забезпечить мені. Тому дуже треба уважно дивитися саме на захоплення дітей. Ми можемо чогось важливого не побачити, а взагалі треба бачити і от, можливо, підкреслювати. Для дитини це буде, тому що дитина теж може вважати, що вона чимось займається і соромиться, що от я це люблю, але може це недоречно, а краще вчитися. Тому я б йшла не від треба, а від що подобається. Скеровувати навпаки. Навпаки підтримувати оці захоплення. Навіть якщо, ну, іноді кажуть, а що робити, якщо в нього все в гаджетах? Тоді треба дивитися, що саме в гаджетах. У мене, наприклад, син якоюсь такою ерундою займався, тоді був ВК, в підлітковому віці він якусь зробив групу, от, і в цьому групі, і в цій групі він щось він намагався, не знаю, продавати чи щось таке, і постив там якусь ерунду. От, і я так дивилася на все, але я мовчала. От, зараз він зміг побудувати дуже потужний цей телеграм-канал, і він з нього заробляє гроші. Ну, тобто це був початок. Ну, так от. А мені вчителька зустрічала і казала, чому він тригонометрію не вчить. Як з'ясувалося, що і не треба було. Не да, всім. Я думаю, що психологічно здорова дитина, вона дуже багато насправді, психологічно здоровий підліток, він насправді багато чим цікавиться, треба це відмітити. Хочеться все-таки згадати запитання складне про війну. Багато є родин, у кого військові в родині, мама чи тато, чи інші близькі люди. Це один аспект. Потім у родинах, навіть у яких немає військових, діти мають змогу дійсно в прямому ефірі бачити війну. У них є Телеграм, у них є Ютуб, вони це бачать, вони вже не маленькі, їх не можна від цього відгородити. І батьки теж живуть у війні, у нас є це питання. Як нам справитися і разом пройти ось цей от період? Він доволі важкий. І як ми можемо трохи знизити цей рівень стресу і тривоги? Причому тут тривога дійсно по справі, тому що у нас загрози нашому життю щоденні. Але я думаю, що ми можемо якісь інструменти застосувати і для себе, і для дітей наших. Як трошечки от все-таки спокійнішими бути? Дивися, що я спостерігала. Я коли почалася війна, через декілька місяців я поїхала працювати в реабілітаційних таборах. І ми там працювали з дітьми, які, наприклад, втратили батьків, ну, втратили там батьків на війні, чи, наприклад, батьки були у полоні, чи з міст виїжджали таких от типу Маріуполя окупованих. Що я бачу? Психіка, підліткова психіка, вона взагалі має дуже великий потенціал для самозцілення. Підлітки, вони взагалі
дуже якось пристосовуюся. Наприклад, я пам'ятаю, як я працювала з хлопцем з Маріуполя. Він розказував про свої пригоди, такі умовно пригоди, да, як там їх в фільтраційному таборі тримали, і як рушилися там дома і будинки, і таке взагалі жах. Він говорив про це доволі спокійно. Тобто дуже багато психіка людини пристосовується. Взагалі психіка людини міцна, вона набагато що розрахована. Тому що дуже важливо, важливо бути разом з дитиною. Ти правильно сказала, як нам це пережити разом. Треба переживати разом. Якщо, не дай Боже, в родині якась така сталася трагедія, втрата чи переїзд кудись, ну те, що ще війна пов'язана, вона руйнує наші плани, вона втручається і щось. Треба переживати разом. Тому що у підлітків дуже часто буває така реакція, що вони хочуть показати, що вони сильні. І вони, типу, самі переживуть. І тоді в сім'ї, що виходить, декілька маленьких трагедій. От вчора я спілкувалася з сестричкою, їй 18 років, а її молодший 15, і каже, я намагаюся бути сильною, я не кажу про батька з нею, не говорю. Вона теж намагається бути сильною. Ми вдвох намагаємося бути сильними порознь. Угу. А мама третя, вона відволікає себе роботою. Тоді це не разом. Дуже важливо все ж таки переживати разом. Тоді можна і поплакати, і разом, і поділитися емоціями. Взагалі, людська психіка – це про те, що ну, можна багато чого пережити, але коли гуртом, це дуже важливо, зв'язок, щоб був. Я хочу зауважити, що у Інги є чудовий телеграм-канал, ми залишимо тут на нього посиланнячко, тому кому цікава ця тема, можете перейти, почитати, там дійсно цікаво, не пошкодуєте. Так, і саме хочу... про підлітків телеграм-канал. Так, саме про підлітків, і перепитаю у Інги, можливо, я забула щось важливе сказати, що чим ми можемо підсумувати сьогоднішню бесіду. Хотіла сказати про тривогу. Що переживати тривогу, коли виховуєш підлітка, це нормально. І ми будемо тривожитися. Тому що підлітковий вік, він самий важкий взагалі в онтогенезі, в розвитку людини. І підліток – це перший період, коли є невизначеність. Ми не знаємо, якою дитина виросте. Ми не можемо повністю відповідати за її життя, за її вибори, за її безпеку. Тому дуже велика тривога. Тож бажаю всім набратися терпіння, переживати цю тривогу, пережити і мати хорошу справжню людину, справжнього патріота України, людину, якою би ви пишалися. Дякую, Інго. Дякую всім, хто нас подивиться. Побачимось.